П'яний водій насмерть збив школярку в Бережинці. Близько півсотні будинків в обласному центрі й досі без тепла. Та чи дотримуються правил карантину продавці на ринках Кропивницького? Про це і не тільки ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! На смерть збив 11-річну дівчинку п'яний водій в селі Бережинка Кропивницького району. Сталося це надвечір 9 листопада на вулиці Боженка. Троє дівчат повертались зі школи, одна встигла зайти у двір додому. У цей момент на узбіччя, де стояли дві школярки, на великій швидкості виїхала таврія. Одну з дівчат відкинуло на кілька метрів. Від отриманих травм школярка загинула на місці. Водій втік. Пізніше правоохоронці його затримали, чоловік був п'яний. Як з'ясувалося, це 44-річний місцевий житель. З більшою скоростю почала літіти. А я йшла по ліву сторону дороги, по тротуару, а дівчатки були по правою, там три однокласниці, я так поняла. І виходить, це буквально 40 метрів від мене, і я бачу, як відлітають. Вот, сразу подумала, мабуть, дівчатку збив. Потім думаю, так легко відлітіла, мабуть, може, якийсь рюкзак задів. В общем, ее откинуло метров так на 8-10. Я уже туда подошла ближе, а там у людей под двором, у которых она приземлилась, упала, такой палисадничек с остренькими такими, как типа черепицы, вот что-то такое. В общем, она туда упала, и под ним же лужа крови. Взрослых так больше никого не было рядом, потом начали соседи выходить на крик. Девочка, которая стояла рядом, начала кричать «Олю сбили», на Олю він наїхав, с нее обувь слетела, один, по-моему, там кроссовок. Зупинили вказаний автомобіль у зв'язку із грубими порушеннями правил дорожнього руху водієм. По прибуттю поліцейські затримали особу, яка, як потім з'ясувалося при розслідуванні в рамках кримінального провадження, перебувала в стані сильного алкогольного сп'яніння. 2,67 проміле в крові алкоголя. На сьогоднішній день вказану особу, точніше вчора, затримано за ознаками статті 208 Кримінально-процесуального кодексу за вчинення вказаного злочину. Слідчі готують клопотання до суду для обрання запобіжного заходу у вигляді арешту. Водієві загрожує термін ув'язнення від 3 до 8 років. Виїхала на тротуар, врізалася в дерево та знесла рекламний щит маршрутка у центрі Кропивницького. Сталося це на розі вулиць Шевченка та Великої Перспективної. На місці пригоди була Анна Гончаренко. Пригода сталася близько 10-ї години. Очевидиця Оксана Черко каже, зупиняла 113-ту маршрутку. Втім, водій просто проїхав повз. І він все, заїхав на це, я смотрю, так він туди поїхав, і все, і почав все валити, і потім там встав, я підбіжала, відкрила двері, витащила цю бабушку. У салоні була лише одна пасажирка – Ольга Іващенко. Жінка розповідає, коли водій почав тиснути то на газ, то на гальма, міцно вхопилася за поручні. При зіткненні все одно впала. Втім, від медичної допомоги відмовилась. Я хотіла спитати у вас, що то з тормозами. Дивлюсь, він поворачує вправо на великій скорості і летить прямо на дерево. Я вже тоді поняла. Він же ж вже невміняємий був. Він крутий руль на місці, крутий руль на місці. Я кричу, відкройте двері. Бачимо, що та почали самі відкривати, люди допомогли і витягнули. Із місця пригоди водія госпіталізували в інсультний центр лікарні швидкої меддопомоги. Состояние на даний момент його тяжелое, стабільне. Доставила його карета скорої медицинської допомоги з підозрінням на остре нарушення мозгового кровообращення. Проведена комп'ютерна томографія. На комп'ютерній томографії признаки острого нарушення мозгового кровообращення. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Доньку священика з Кіровоградщини, яка втратила ногу через п'яного майора у столиці, наразі лікують в Німеччині. Олександра Гуй знаходиться в Ульмі у воєнному госпіталі. Там їй рятують другу ногу. Нагадаю, в кінці серпня на дівчину та ще двох курсанток наїхав п'яний офіцер у Києві. Олександрі внаслідок ДТП ампутували одну ногу, іншу лікарі намагаються й досі зберегти. У Києві дівчині зробили 9 операцій. Лікарі запевняли, що врятувати ногу досить важко, адже там
залишилась лише гнила кістка. За порятунок ноги Олександри взялися німецькі лікарі. Дівчині вже зробили 5 операцій. Як довго триватиме її лікування в Ульмі, наразі невідомо. Настроєння бадьоре таке, вона каже, що буде, що будуть її вже там вчити, я кажу, ходити, ну, якийсь там протез вже думає над цим. Настрій такий, як кажуть, лікувальний. Ну що, радуватися нема, що, а приймати в цьому житті треба. Дитсадок та 58 будинків досі залишаються без тепла у Кропивницькому. Все через пориви на тепломережі, пояснює директор комунального підприємства «Теплоенергетик» Олександр Чельник. Опалювальний сезон у місті стартував 8 днів тому, однак за цей термін від теплопостачання уже були відключені понад 150 будинків. Наразі таких лишилася третина. Пориви комунальники ліквідовують. Як і попередні роки, кожен пуск він спричиняє досить, так скажімо, чисельні руйнування теплових мереж. Ті, які не були проявлені і не були виявлені нами під час проведення літніх ремонтних підготовчих робіт. Це пояснюється виключно лише терміном, станом і часу експлуатації цих теплових мереж. Вони вже виробили 2 і більше терміни експлуатації. На дотримання правил карантину перевірили ринки в Кропивницькому. Комісія порушень не знайшла, однак через декілька годин наші журналісти вирішили знову туди завітати. Результат перевірки дивіться в сюжеті Валентини Шаповал. Дотримання дистанції, масковий режим, температурний скринінг та наявність антисептиків. Саме за такими критеріями комісія від міської ради перевіряє ринки в Кропивницькому. Почалася перевірка з центрального. Раніше на адміністрацію вже склали 4 протоколи за недотримання карантину. Під перевірку підпали всі відділення ринку без виключення. Продавці в масках, захисних щитках та рукавичках. Ольга Кравченко торгує м'ясом вже понад 20 років. Каже, в таких умовах працює вперше. Насамперед треба соблюдати і дистанцію, і захищати себе. Якщо ми не самі, то хто захистить? Це треба розуміти. Так склалися обставини. Представники комісії суттєвих порушень тут не виявили. При проведенні моніторингового обстеження даного ринку ми бачимо, що протипандемічні заходи виконуються, а саме при входах в приміщення, при входах на територію ринку є диспенсери. Є диспенсери з антисептиками, проводиться скринінг температури тіла працівникам ринку, є відповідні записи, температура тіла вимірюється, дезінфекція через кожні 3 години проводиться. Вже через годину комісія почала перевірку на ринку Привокзальному. Тут продукти розкладені за прозорим бар'єром. Всюди розміщені антисептики для дезінфекції рук. Та не дивлячись на це, Катерина Разіна ходить за продуктами з острахом. Каже, більшість кропивничан ходить без масок. Страшно, що ходять всі, якщо хто ходить без маски там і прочее, заразитися страшно. Мало ходять, мало. Є єдиниці. Ну, мало. І я, буває, нарушаю отак, допущу. За словами комісії, тут порушень також не виявили. Через 3 години ми вирішили знову повернутися на центральний ринок, уже без комісії. І ось, що ми побачили. Продавці обслуговують людей без рукавичок, захисна маска на підборідді. А це вже порушення, за яке притягують до адміністративної відповідальності. Валентина Шиповал, Валерій Клюєнко, Ігор Філіпенко, телевізійні новини CBN. Такими були новини вівторка. Далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. Тож не перемикайте. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. Антициклон міцно осів в Україні, милується нашою осінньою красою, блокує дощі, притягує морози і не думає поки що кудись їхати. 11 листопада переважатиме хмарна з проясненнями погода без опадів. Вітер північно-східний з переходом на південно-східний зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме 4-9 градусів тепла, вночі опуститься від 3 градусів тепла до 2 градусів морозу. У місті Кропивницький в день температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів, вночі від 2 тепла до 0.
Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Так що увесь тиждень гуляйте, працюйте, не бурчіть на хмари і туман, не хворійте, одужуйте легко і швидко. Хто захворів, ще можна скористатися гарною листопадовою синоптичною ситуацією. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».